І ми повертаємося до нашого ранкового ефіру. Як я і анонсувала, поруч зі мною вже знаходиться наш гість, з яким ми зараз поговоримо про те, що ж потрібно встигнути за останній місяць літа. Вітаю вас, Роман. Добрий день. Давай для початку ділися, що встиг зробити за це літо уже. За це літо я насправді встиг дуже багато. Я встиг побувати у Кракові, в Вроцлаві, Берліні, встиг побувати у Вінниці, Кіровограді, в Миколаївській області це була Одеса, Коблево, Очаків та Залізний Бор. Бо сам з друзями в якому? Коли з друзями. Коли до друзів. Це був як? Екстремальний відпочинок чи більш такий комфортний? Більш комфортний. Обираєте, тобто, комфорт. В номер з ліжечком. Ну і давай перейдемо до нашої теми, що потрібно встигнути за останній місяць літа. Розказуй, що сьогодні потрібно встигнути нашим глядачам та жителям Миколаєва взагалі, і що далі? Насправді, мені здається, треба встигнути побувати на морі тим, хто не встиг побувати на морі. А також було б бажано з'їздити до села Актова, це дуже живописна місцинка. Там знаходиться одне з чудес України, його так називають, це Актовський каньйон, або, як його ще називають, це каньйон Д'явола. Чому я так кажу? Ми там проводимо дуже цікавий проєкт. Це палаточний лагерь, наметовий табір з образовательною програмою, де люди зможуть дізнатися трохи про лідерство. Називається він, до речі, як? Фрі Вінігрет. Фрі – це назва організації, а Вінігрет – тому що дуже різноманітні теми. Ось, вони там дізнаються трохи про адвокасі, тобто що робити, якщо їх затримала патрульна служба, трохи про лідерство та трохи про ударницьке мистецтво. Тобто така солянка різних порад, так? Так. Я розумію. Перші необхідності в житті. Тому і вінігрет. Тому і вінігрет. Що скажеш про сьогоднішній день, про 1 серпня? Я читала, що там закінчується реєстрація на ваш табір. Так, але дуже багато людей просили її подовжити, тому її подовжили до 13-го числа. Хто може бути учасником вашого табору? Будь-хто. Взагалі це найчастіше з 16 до 35 років, але ми робимо винятки, особливо, якщо є дозвіл батьків. Що потрібно знати тим, хто хоче записатися до вашого табору? Треба знати, чого не можна робити на природі, що не можна стрибати зі скал, та начебто все. Тобто це і всі такі заборони. Добре, реєструються люди сьогодні, і що далі? Як відбувається далі перебіг подій? Ми їм пишемо, якщо вони нам підходять, ми кажемо гей-гей. Ви, тобто, організатори? Так, ви прийшли, приїжджайте до нас, ми вас чекаємо. Скільки організаторів та де вас можна знайти? Організаторів в нас 12 чоловік. А знайти нас можна навіть у Гуглі, якщо набрати «Фрі Вінігрет». Тобто видає координати, телефони і все це можна знайти. Добре, так все-таки реєстрація до якого числа, до якої години, щоб наші глядачі могли встигнути? Через пару годин буде до 13-го числа. Що потрібно вносити в реєстраційну картку чи що там, анкета? Прізвище, ім'я по батькові, місце проживання. Поставити пташку, що ти не будеш вживати алкоголь та будеш палити спеціально відведених для цього місцях. Дай ще трохи інформації. Тобто заборони ще є щодо алкоголю. Так. Ви забули про це. Добре. Можете звернутися до наших глядачів з якимись побажаннями щодо природи, не знаю, тому що ви, мабуть, боретеся за природу нашу, так? Так. Перше, що я хотів би сказати, це передати привіт одній з організаторів. Вона зараз знаходиться в Запоріжжі. Рита, привіт! Що б я хотів сказати стосовно табору, приїжджайте, буде цікаво, буде дуже весела програма та будуть танці. Ось такий ось він, Роман Пустіка, я нагадую, у нас був в гостях. Що потрібно встигнути за сьогодні та за місяць серпень, розповів нам лаконічно, конкретно, що, де, куди, що шукати і куди приходити, з ким зв'язуватися.